дуже тішить, що паралельно з українським кіно українська музика теж переживає відродження. Музика українських артистів неодноразово ставала саундтреками до фільмів, а самі музиканти дебютували на великому екрані. На черзі номінація «Найкращий композитор». Увага на екран! Антон Байбаков. Алла Загайкевич. У підвалі розташована кочегарка. Біля неї гора вугілля, з якої взимку дітлахам так гарно з'їжджати сальчатами. При будинку «Слово» влаштували дитячий садок. Діти письменників взагалі не підходили під норми, встановлені педагогікою. Микита Мойсеєв. Як говорив один американський музикант Френк Заппа, говорити про музику – це те ж саме, що танцювати про архітектуру. Тож краще нехай про неї станцюють професіонали. Я з радістю вітаю на цій сцені людей, які я вже втомилася посміхатися зі сцени, нарешті ви станете до нас. Композитора, унікального українського музиканта, який налаштовує наші серця на високі ноти – Дмитра Шурова, Piano Boy, відзначити найкращого композитора. Я також з великим задоволенням запрошую переможницю Євробачення 2016 народну артистку України, актрису вже, звичайно, яка 3 тижні тому дебютувала в найголовнішій жіночій ролі мами. Мою улюблену співачку та подругу Джамалу, ваші оплески! Добрий вечір! Це так почесно, дійсно, вручати саме цю премію. Ви знаєте, так вийшло, що в цьому році виповнюється 80 років з першому саундтреку, який був створений, і це був саундтрек до мультфільму «Білосніжка та 7 гномів» Walt Disney. І так приємно, що музика і кіно завжди тісно співпрацюють. І навіть коли кіно було абсолютно німим, працювали тапери, які дійсно створювали атмосферу і налаштовували емоційно всіх людей, які передивляли стрічку. Я дуже щаслива, що ми маємо дійсно українське кіно, і вони долучають українські саундтреки, українських виконавців, українських музикантів до українського кіна. Дякую вам дуже, що ви створюєте кіно, і не забувайте про українську музику так само. Дякую вам. Добрий вечір, шановна кіноспільнота. Знаєте, музика для кіно – це як капризна юна леді. Вона може зробити фільм класикою, вдала тема, або може повністю вбити атмосферу кіно. Тому, на мою думку, композитор є не менш важливою фігурою, ніж режисер, і має отримати такі ж самі гроші. Тому що, зрозумійте, для цих людей, для композиторів, не існує дня і ночі. Вдала тема може прийти до вас о 5 ранку, і тоді ваші рідні не сплять, вас ненавидять сусіди. Ці люди просто горять на роботі. І тому давайте зараз привітаємо майбутніх мільйонерів і людей, які, я сподіваюся, прославлять нашу країну в світі, і коли напишуть круті саундтреки не тільки для українського кіно, а й для крутих блокбастерів в Америці, Британії, будь-де. Тому що музика меж немає. Отже, Джамала, let's do this.
3-4. Микита Мойсеєв. Микита Мойсеєв. Просто сегодня был у Никиты с утра, он живет не в Киеве, он живет под Смелой в Залевках на хуторе. И пообещал, что если Никита выиграет, я заберу эту историю. Он всем передавал большие приветы. Спасибо огромное. Витаємо, дякуємо Джамала, дякуємо Дмитро. Витаємо Микиту. У мене тільки одне питання. Чому Дмитро вирішив, що композитори отримують менше грошей, аніж режисери? О, Дмитро, це до тебе питання. Як завжди, вийшов Шуров і промовив саму скандальну промову. Все ж таки, Ахтем питає, невже ж режисери отримують більше, ніж композитори? Звідки ти знаєш? Ти не повіриш, а я писав музику для кіно, я знаю. Добре, дякуємо вам, дякуємо. Джамала, Дмитро Шуров, дякуємо.